Добрий день, мене звати Павло. Мене звати Анна, ми з України. Ми виготовляємо костюми роботів, трансформерів. В Берліні дуже багато наших роботів Bumblebee, Optimus. Таких найвідоміших проєктів ми зробили робота для шоу «Маска». Мали робити для ізраїльського проєкту шоу «Маска», якраз в лютому обговорювали контракти, але тут сталася війна і відповідно всі домовленості змінили. Прийшов до тебе і спитав, чим я можу допомогти, що я от вмію робити таке-таке. Сказала, ну от є задача робити наколінники. Я просто думаю, ого, уявляю, що ж там з колінами, якщо вони не захищені. А більшість людей ну, взагалі не мали такої амуніції. І взяв матеріали ті самі, які ми брали для роботів. У нас був пластик на костюми. Навіть тканина від костюма астронавта, якого ми робили. Тобто збирав з того, що було, розробив креслення на наших станках. Вирізаємо таку спінену гуму. Вона чіпляється за колінну чашечку. На тканину набиваємо на закльовку пластик. Прошиваємо, щоб мати такий кінцевий вигляд. Зараз зробили, це виходить, 1000 пар. Це наколінники і налокітники. Сьогодні отримали наколінники. Пані широкі, практичні в використанні, не боляче. І в них дуже добре. Ми стараємось отримувати зворотній зв'язок, бо ну, зробити то можна будь-що. Головне, щоб воно було зручно у використанні. Якщо я тримаю тепловізор в руці, я не можу стріляти. Це сказав військовий. Каже, мені треба, щоб він був на штурмі. І зараз ми розробляємо кріплення до нього. Десь майже тиждень бавимося з цим агрегатом, щоб можна було на будь-яку каску чіпляти. І нашим хлопцям на передовій, нашим захисникам, я би хотіла сказати, що ми їм дуже вдячні. Хай кажуть, треба ось таке, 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 придумують любу фантазію, постараємося втілити, але головне, щоб якнайшвидше це все закінчилось війна. Повертайте живі, здорові, з перемогою.